Наступного тижня буде обмежено рух Південнобузьким мостом для вантажних автомобілів. Миколаївгаз більше не перевірятиме справність вентиляційних шахт та газових систем. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Наступного тижня рух вантажних автомобілів по Південнобузькому мосту буде обмежено до 20 тонн. Про це вчора на нараді повідомив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко. На сьогоднішній день по цьому мосту мають право проїжджати транспорт не більше 20 тонн. Що повинна зробити Трансбезпека? Трансбезпека повинна поставити вагові комплекси з в'їзду з Одеси і виїзду з Миколаєва. З Миколаєва є чітко встановлена зона перед містом, перед мостом, вона так по кольцу біля 36-ї бригади, справа-зліва, там, де ви повинні стояти, там, де є відстой транспорт. Після того, як транспорта багато, ви його направляєте туди вниз і він уходить. Голова Миколаївської облдержадміністрації звернувся до представника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Михайла Ганича з дорученням зробити план об'їзду для великовантажного транспорту. Хлопці, ви до наступного тижня нам зробите план? Ні. А чому ні? Тому що ви його ніколи в житті не робили? Так, ви його ніколи в житті не робили. Жодний міст в місті Миколаєві в Миколаївській області не закривався. Але це не означає, що ви не можете його зробити за тиждень. У вас можливість повинна бути. Я, на жаль, при засобах масової інформації не можу казати вам, як служби автомобільних доріг, всієї інформації, але я вам нагадаю, що згідно закону у вас повинні бути плани. Тому, будь ласка, підніміть їх. І не розповідайте мені, то не вішайте мені лапшу на вухи. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич говорить, хотіли зробити це після виборів, але чекати далі не можна. Сьогодні вже ртутропна плита від'єдналася від свого проєктного положення. Ви відчуваєте, це можете відчувати, коли знаходитесь в яхт-клубі, коли фури їдуть по розвідній частині, то вібрація від цих фур відчувається навіть в яхт-клубі. Це означає, що всі ці речі означають лише одне, що міст знаходиться в аварійному стані та в стані, який, ну, навіть важко назвати критичним. Укртрансбезпекою будуть встановлені вагові комплекси на в'їзді та виїзді з міста. Автівки, вантаж яких перевищуватиме 20 тонн, рухатимуться в об'їзд через Олександрівський міст. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївгаз більше не перевірятиме справність вентиляційних шахт та газових систем. Обслуговування не входить в тариф. Укладати договір необхідно зі спеціалізованими компаніями. Деталі у сюжеті. Начальник відділу нагляду на виробництві і на об'єктах підвищеної безпеки управління Держпраці у Миколаївській області Сергій Джигімон розповів про нові правила обслуговування систем. Укргазовський наказ був знятий з обліку Мін'юсті через Міністерство палива енергетики, який чітко регламентував, які терміни обслуговують, скільки і при обслуговують. Правила безпеки систем постачання передбачають обслуговування систем постачання на договірних засадах, не визначений зараз суб'єкт господарювання, але згідно інструкцій заводовиробника. І раніше це входило в тариф. І це було безкоштовно. Зараз це буде додаткове навантаження буде на споживачів, на кого є система постачання. Йдеться про безпеку громадян, адже витоки чадного газу призводять не лише до руйнувань будівель, а й до летальних випадків. Одна із умов відключення від системи постачання – це є, коли є витоки газу, коли є порушення обслуговування димових каналів, є обслуговування перепланування житлових будинках газових приладів і відсутності договору на технічне обслуговування.
Проте з ким саме укладати договір, миколаївці вагаються. Список компаній знаходиться на сайті Держслужби. Олена Гордієнко, голова ОСББ Крилова 54, каже, компаній багато, а рейтингу довіри немає. Жінці не зрозуміла оплата за газопостачання. Розраховується за показниками лічильника. До того ж сплачує і коефіцієнт. Самий оптимальний варіант. Найоптимальніший варіант ми вбачаємо в тому, щоб газові служби, як і раніше, включили цю послугу в свій тариф, і щоб кожен займався своєю справою і при цьому обслуговували газові системи. Олександр Фомін, голова СББ «Дружба», що розташована на розі вулиць Галини Петрової та Шосейної, показує свою газову колонку, лічильник. Розповідає, несправності в системі не було. Час від часу навідувались представники Миколаївгазу та робили перевірку. Показує рахунки за газопостачання. В них тарифу на обслуговування газових приладів вже немає. Що нас не влаштовує, так це те, що обслуговувати мають компетентні люди, які розуміють, що і як. З них і питати. Я, наприклад, дилетант. Однак не всі знають про такі нововведення. Наприклад, сусідка Олександра Фоміна Ельміра Гевензян. Не знаю, ось перший раз про це почула. Але ж як скажуть, так і будемо. А що нам лишається робити? Олександр Фомін каже, з компанією, що обслуговуватиме газові системи їхнього ОСББ, ще не визначились. Вирішуватимуть на загальних зборах співвласників багатоквартирного будинку. Внутрішня схема, котра тут є, ми за неї відповідальні. Але я вважаю, що відповідальна має бути якась інспекція. Нехай це буде платно, але мешканці мають знати, що ми живемо в будинку, де все перевірено, все в нормі і так, як має бути. Катерина Балієва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Передаю слово Світлані Вовк та Денису Бобкову. Ми ж з вами зустрінемося у наступному випуску о 8 годині.